Ще тепер ми пише ось... стріма не є, пишуть. А тепер? Те мені пише waiting for Мигаль Кушницький. О, вже ми пишеш, я лайв. Ну, кампець, за третім разом, слухай. Мені ще тепер не пише. Ну, у мене вже указує, аж мало би бути. О, йоу, пошло. Пішло? Ну, кампець, та мусай заново. Ну, добрі. Ще і так мусимо пару минут почекати, аби прийшли деякі люди, бо видитмися аж дако видав, зайшов, поникав, що у нас тут тихо, та втік гет. Ясно. Добрий день, доброго здоров'ячка. Низько ми з вами тут будемо говорити за русинські діалекти, котріся територіально знаходять на землі виходного Словенська. Ото тут так і нараз за гатаром. Та то-то. Кіть вилізти на високу смереку, та може їх навіть видко буде. А люди з Малого Березного безвівного не видіти таку через городину. Низько зо мною тут на стрімові буде таги того разу Томаш Калинич. Поздоровкайся. Усім салют, добрий день. Я тут опять тагію на першому стрімі у ролі лінгвіста, або повім, може, якось не никав перший стрім. Я лінгвіст, або не спеціалізуюся на наших русинських діалектах, просто мене вони інтересують. Значить, постараюся уповісти усе, що знаю, або можете глядати ще деяких конкретно спеціалістів. Ну, та й, я із Ужгорода, або вчився не в Ужгороді. Та думаю, що досить добрі не навчили. Ну, супер, супер. Та йдемо помало на авто. Того разу указувались ми дуже много всяких карт. Головне, поза того, що тут і карти у нас були, бо було досить много всяких тих лінгвістичних експедицій по цим землям. Що сяке від виходного Словенська, тільки много мап попіля себе не маємо, або укажемо вам дещо другое. Ану, шникайте, буде ото сяк. Тут по карті видите, тут є гатар поміж державами, тут маємо Ужгород, і тут означені тут і русинські діалекти, котрі суть епін на виході Словенська. Но, і це є лише одна із прийнятих класифікацій, бо тут і діалекти можна було класифікувати по іншим групам. Це є конкретно лише одна з цих класифікацій, по котрій тут є лише 5 діалектів. При тому один із них, цей маленький синій, тут угловий, на самому западі, і це є продовження того самого ужанського діалекту, котрий знайдемо і тут біля Перечина, в Березному, біля Ужгорода. І це по факту є тот самий ужанський діалект, і усі такі закладні граматичні риси у нього будуть скоро такі самі. І ще до Другої світової війни розділ поміж Убльов, тут і маємо Вубля, та й Малим Березним був досить пітіцький, кіть взагалі деякий був. Може так поїсти, розділ був такий, тепер у нас поміж деякими селами. Ошли щось десь піціко. Ну, що низько будемо робити? Будемо вам указувати аудіоприклади, найбільше. Все, що маємо визначено тут всякими товстими цятками, грубими. Та витить маємо аудіо, будемо вам включати то аудіо, а далі будемо розказувати за якусь конкретну специфіку того діалекту, котрий ми тепер чули. Маєш щось додати від себе, Томаше? Ну, в принципі, будемо йти так із востока на запад, так і у тот раз, та зачнемо із тих ужанських діалектів. Тут не творіться на ті гатари, бо вони не дуже точні, то чисто для мене була технічна карта, і вирішили ми ж будемо указувати, раз вона є. Ця класифікація, вона по
геровському сперед війну, або май пак була ще май друбна класифікація, та мало ще може за то май пак поговоримо. То ті ужанські діалекти, правильно сповів Мигалю, що вони іще починаються у нас далеко на Закарпаттю, або то та Убля на переході з Малим Березним, то фактично був один діалект, та пак може ще даме лінк, можу порадити досить інтересну дисертачну роботу чеського лінгвіста, котрий якраз зникав не так давно на ті діалекти Убля, Березний, котрі були колись давно єднакі, а тепер уже поміняли маленько у кожну свою сторону позад вплива державних язику. Ну, та там досить інтересні дані має. Та Вубля, так кажуть, Вубля із В, то буде наш перший приклад, і там буде говорити аж тямлю добрі та мер Вублі. Ого, то навіть мер говорить? Ну, то даже мер. А ці приклади, вони у нас в основному із усяких радіопередач. Та, лише з усяких радіопередач. Та думаю, що пак будемо годнішіся поділити прикладами та й може й цілими передачами. Я думав, то реально буде зорганізувати. Ну, так що перший аудіоприклад буде з Ублі. Тільки файно видите на карті, де вона лежить. Такий попіля Великого і Малого Березного, просто за гатаром. А рахуємо, 70 років назад, ще до війни, цього гатара тут не було. Люди спокійно комунікували одно з другим. Та й діалекти у них були фактично айно єднакі. Тож никавим ту передачу того лінгвіста. Це можу його називати лінгвістом, я не тямлю точно його спеціалізацію. Ну, там було досить інтересно, мені ся полюбило, який приклад він наводив. Наприклад, у Малому Березному кажуть качество, а в Ублі кажуть кваліта. І це нараз видко, що це слово прийшло і туди із домінантної літературної бесіди, котра була там. Ну. Добре, давайте включу нам тепер тот аудіоприклад. Ото буде 2 минути аудіо. Перебачте. Так, ото буде 2 минути аудіо. Слухаємо. Ja bym powiedziała, że w ogóle jest duże żywe selo. Chwała Bohu, ostatnie roki zaznamenajmy aj narast populacji, aj keď po tych po 5, po 6 dzieci, ale jem дуже rada, że młodzi ludzie tu zostawuють в селі. Я си думав, że koniecznie pochopili, że чи si мають в місті купити біт, а й так доходжувати за роботу так де далі. Або си купити на селі родинний домчик за досить добрі пенязі, а зреконструювати його, а жити на селі, де je, poviem, senzačná príroda naokolo, hej, neporušená, tak vidíš, že si rozdumujú, že radšej zostanúť na seli, vychovľujú tu deti, aj keď chlopí chodiť za robotou, hej, do Čech, do Anglicka, do Nemecka, hľadajú si robotu, ale materi s deťmi, túto rodina vlastno tu zostavujú, čo mene osobne tišiť a vidíš, aj keď ne, dajaký boom, nárast, ale vidíš, že je ten nárast, že postupne prichodiť na to, že zostati doma. Tuto говорю, aj keď jem na takých medzinárodných stretnutiach, tam rozdelením hranici sa rozdelili aj rodina. Dakotri rodina žili v Malom Bereznom, dakotri dále, Zarejčovo, Zábroď, príklad v Ubľane, čo ja si spomínam, moji starí rodiči nechodili tu do sne do doktora alebo na jarmarky, všetko si chodilo do Veľkého Berezného. Tam na jarmarky sa chodilo, tam sa do notárišu chodilo, tam sa chodilo do doktora. Prosto furt sa chodilo len do Veľkého Berezného. Takže ja furt hovorím, že aj keď v Veľkom Bereznom znal na slávnostiach vystúpiť, tá furt znal varty Veľkoberezňanom, pripadal si jak doma, lebo náš jazyk je jednaký. Ja keď v Veľkom Bereznom ľudia, ktorí by si dúvať nárečím, tak by ste nevírovali, že je tako isto jak v Obli. Toto, čo by si dúvať nárečím, a ne by si dúvať, že po ukrajinsky. Takže ja hovorím, že to bol spoločný taký národ rodín. V tom, že hranica sa zrobila, sa rozdelili, hej, ale nikda túto rodiny väzba nikda nezanikli. Ну, кінчився цей аудіоприклад у мене. Будьте добрі, ще нам, може, повіжте, це було добре чути.
Бо у нас цей стрім буде цілий з аудіоприкладу, та надіємося, що звук буде добрий, а доста го буде учути. Це добре знати. Напишіть нам, будьте добрі, чи добре сте чули приклад. Це домак було якоїсь аудіо. Бо у мене тут указує, що пішло, а по факту біго знає, що там було. Що інтересного я можу повісти за цей конкретний приклад? Я у Березному, наприклад, був пару раз. Менше, може, гибом хотів. Та можу повісти, аж доста похоже на то, як се говорить у Березному. Подакотрі такі слова зустрічаємо там, що безівно у тої паніки вже є, уже суд тут ті слова видав пожичку теж із літературного словацького. Щось там було якось стретнуття, якось по тому закінченню було чути, що то словацькою було. Стретнуття. Якраз таке закінчення у нас було досить нечеканим. То є та формальна лексика, котра має легко звучить із того офіціального язика. Бо видимо, що в основі то діалект такий ужанський, просто дуже файний. Дуже ми се любить ужанський діалект, радо їм був послухати. Вона там каже «виджу», «я говорю», «зоставуть у селі», тут дуже такої березнянської. І видимо, що вона там каже теж «добрі пінязі», пак далі видимо, що в других діалектах то вже буде іншако. Значить, лише тут пригатарове, воно дуже похоже на ті наші ужанські діалекти. Уже відходимо в гатара маяли, та воно се буде міняти, пак ото увидимо. Та й видимо, що це, говорили ми у першому стрімі за то кунь, кюнь, кінь і так далі. Та тут видимо, що це укаючий діалект, такий гіужанський, та вона каже у малум березнум. Та у Словакії мають на то маленьку свою народну термінологію, бо вони кажуть, то ті, котрі укають, на них кажуть пуйдяці, а ведь пуйдяки, бо вони кажуть пуйду. Та вони так люблять казати пуйдяці, підяці, та туй у вублі суд конкретно пуйдяці по своїй класифікації. А ще, мені була інтересна така фішка, котра не знаю, це у нас є, або вона дуже характерна за ублю, за вублю, так по-вублянськи повісти. Аж вона каже, Березнум знав говорити, що припадався як дом. Та вона у тому ву, то у на кінцове, воно маленько гіби притупляється, маленько гіби відпадать, та вона каже, знав говорити. Дуже досить інтересно. Усім щастя, здоров'я, Кося припоїв нам на стрім зась. Ви ж тут нам пишуть Айс Березного. Мірко, добрий день. Це чулась тот аудіоприклад з Убліц, ти лишся тепер прикапчала. Бо я го не мав дяку включати ще раз, пак будеш мусити поникати зась у повторові. Безумно, ти буде досить інтересно. А з чим хотів додати, ж кажуть на них пуйдяці, навіть так, словаки, як кажуть. Я си тепер просто вспомнив такий пісню таку виходнярську, я тобі безумно то включав перед тим «Мафія Корнер», «Віпіца Жіц». Та там у самому кінцьові теж, знаєш, вони переличували у всіх тих, ко на виході жиє там спішаці, руснаці, пудяці, ромале, гурале, тих усіх. Та іпен переличували і пудяків теж. Такое. Та що, будемо помаленьку туди йти далі, видав? Видимо, що там червоний, та червона зона, ото діалект, котрий се кличе восточно-земплінським, а вецнинським. В принципі, Убля, вона сама лежить у тому кутові, то Снинський район, і там, видимо, маленько маю ліво Вариш Снина, райцентр. Та ті червоні діалекти їх деколи кличуть снинськими.
У них, на жаль, не маємо приклада. Вони теж ще укаючі діалекти, теж пуйдяки, або уже за сниною починається ікання. Та увидимо там у тому слідуючому прикладові, що то вже буде ікаючий діалект, там вже будуть казати кінь, ніс і так далі. А хоч, у принципі, можеш повісти, що той діалект на другій стороні від снини, він дуже такий похожий на червений, лише головний розділ у тому, що там на одному ікають, на другому укають, та не дуже страшно, аж прийшлося нам пропустити. Та снина, в принципі, не є русинський варош, ото хіба словацький варош, або там дуже много русину попереходило із сел, а в основному там мало гурі. Були такі досить інтересні села, котрих уже не є, бо там на місці тих сел учинили, на кульку розумію, аж добрі то розумію, водохранилище, да, що таке. Та із тих сел дуже много людей перейшло у снину, або у снині смуй, поза того, що там вона між тими усякими діалектами можуть чути усякі варіанти укання, ікання і так далі. А вже далі за снину слідуючий наш приклад буде із села Збійне. Ото вже зачатки Межилаборського району. Та теж буде досить інтересно, думаю. Ну, зараз включимо. Я з чим лише хотів оповісти. То водохранилище, за котре ти кажеш, а це все, що той... Ото це все, що той видко тепер на мапі у мене? То йде... Мені се види то, що воно, а кличеся Старіна. Аж добре пам'ятаю. Та Бо там, тут є ще Бо тут ще є долі Попеля Михайловець, а й це є той маленько Майгурі. Не пам'ятаю, котрою то з них. Ну, чого за це спомнив, бо і мені на Фейсбуці припояла jedna паніка, котра тепер каже у Празі, а писала мені, що вона родила в одному з тих сел, котре є затопленою. І вона якраз говорить тим ікаучим діалектом, котрого тепер ся мало обстало. Старина, ото маєш там у червоній зоні, там, де ти пише Ялова, там маєш то та синя цятка, ото буде Старина. Йо, поняв. Я маленько не в того бока поникав. Ну, добре, тоді пущаємо другий приклад із села Збійне. Тут його видимо на мапі перед собою. І, коротше, пущав його. No, pro mene je to bar smutné, lebo tiež znam paru rodečív, hej, že matý otec po rusnácka budú bisedovať aj so ostatníma, ale po slovensko so svojím vlastným ditvakom a to už je, pre mene osobne to je nepochopiteľné, lebo raz, keď im rusnen, tak čom toho ditvaka nevedú k tomu, že by sa nehaňbil za to, aby tí rusnákom bisedovať svojou materinskou rečou, ale ho budú nuteti, no, ne že nuteti, ale budú ho učiť dašo, čo mu môže ani, nie je vlastné, lebo podľa mene by sme sa mali naučiť perše rusinský jazyk a slovenský jazyk je na to, že by nás to naučila aj škola. Ako mali by sme ho znati, ale na to je škola, že by sa toto dieťa, ale prvším radi by mali znati po rusinsko bisedovať. My sme boli doma tak furt vedené aj so sestrami vlastne, že nikda sa nehaňte za to, že ste rusnáce. Furt, či sme prišli do Laberce, či de proste, ja sme znali, že na úradoch bisedujú po rusnácku, i my po rusnácku sme so s nimi bisedovali, nikda sme neprišli ku doktorovi a po slovensko bisedovať, hej. Takže aj u školy, ja im napríklad chodila na ukrajinskú školu, takže tam sme všetko že sobou bisedovali po rusnácku, ako výučba bola po slovensku, to je samozrejme, no ale všetko po rusnácku sme bisedovali. No a jak im prešla na strednú školu, tam už to bolo také, že toto dieťa, jaký by sa posmievali, že joj, to je z rusnáčka a to bolo pro nich dašo také jak menej cenné, hej, že nerozprávaj s nami po rusnácky, lebo my sme Slováci, no tá, toku sme sa neže haňbele, bo ja furt do zema po rusnácky bisedovala. Ale tak to bolo také ťažšie a také divné pre nás, lebo stretlam sa aj so tom, že jaký to je krásny jazyk, len bisedí zoznáme tak po svomu, ale zase druhého bisedovali, že nie, že sme na Slovensku, tá po slovensky. No a potom, jak im prišla tu na vysokú školu, tá tu už im sa stretla so takými názorami, že všetko bolo za to, že jo, my máme rusnáčku u triedi, že tak šumní bisedí, že jak im takom volala z domu, tak každý len, že joj, až da šopo bisedí, lebo to také šumné. Dúfam, že tuto Rusene sa, tuto molodé časom prestanúť haňbiť za to, že sú Rusinami a začnúť
Môže bisidovať aj tak po svojmu, lebo stričam sa aj so takoma, čo znávať po rusenská, ale nepreznávať sa k tomu, že sú rusinme a ani k tomu, že znávať po rusnácka bisidovať, ale ťažko povisti, no, lebo keď ich toto rodiči nevele k tomu, že majú to rusinstvo v krve, tak ja sobie думам, že one už też nebudú svoje dieťa vesti k tomu, že by bisidovali po rusnácka, že by ich k tomu veľa. Ну, кінчився в мене тут аудіоприклад. Ну, було то досить інтересно. Я си тільки виписав пару таких моментів, за які хотів би повісти. Ну, подекотрі люди учули би се та оповіли би, ну, та се вже доку словацька бесіда, то се. Або то не. Зачнемо з того, що всі паніки було файно видко 3 окремі фонеми І, та й що у словацькій бесіді ся не стане. Даже у виходнярів на кіку я тімлю там того не є. Томаш, у тебе там пес храпить. Та чекай, ну, можливо, жуж пишу твій. Перебачте, на пса. А я чув, щось ми там фітькат подніса, не розумів, що. Йой, перебачте, люди, ну, не маю де пойти. Попробую малося покивати найближче столове. Ну, добре, не бай. Йдемо далі. Позитивна відповідь у неї була гей, то понятно, ото, в принципі, так само і наші люди тепер кажуть да. Та то і у нас такое є. У нас теж кажуть гей, у тих селах, котрі близько до Гатарове, на Березнянщині, то нормально. Там уже далі кажуть лиш гей. Ще інтересний момент про закінчення. Вона казала з остатнима. У нас би скорше впливи з остатніми. І то у нас є, теж в ужанських діалектах, уже найближе, ну, на западному кінцевій області, там теж кажуть із нима, із файнима, та й то всякое. То, в принципі, вже там все зачине. Та ще один такий момент, Зайсесь теж казав, вона оповіла таке, у тому містові, де у нас би оповіли такое. Ну, на Ужанщині та й в Бли, там ще кажуть такої. Ну, великої поле, такое. Ну, пак уже дали у того снинського діалекта, та й дали у тому збійному, там уже маємо таке. І дали вже середній рід на таке, на е. А у множині, не знаю, це був там приклад це ні, або там уже дали кажуть, ну, наприклад, добре легіні. Не кажуть, так і у нас добрі, кажуть добре легіні у множині. Ще було досить інтересно, там були декотрі такі слова, дуже типічні для словацьких русину. Там вона каже барс смутне, та вони кажуть барс на... Так і у нас кажуть дуже. У них то вже барс. То ті всякі слова шумні, бісідієш. Досить інтересно було, що вона каже на урядок бісідіють з ознами. Та ото теж така локальна риса, котра там є. Ось там кажуть, наприклад, не дякую, а й дякую. Там у тих ікаючих діалектах конкретно, то там буде, то у, воно се теж поміняє на і. Хоч воно, ну, просто окрема ситуація, або там є такое BCD, дякую і так далі. Та ще було там BCD з оснами, то зос, теж досить інтересне. Я ще виписав теж, наприклад, там, де лемки ацяк за гатаром із верхи вже очі будуть казати тіж, це навіть теж теж, суд там такі приклади таким сітямив. У нас би оповіли теж. Сесі діалекти, там конкретно у тому куткові, та й найближить нині, ото такі гіби, ну, почти типічні словацькі русинські діалекти. Зато ж їх можна дуже часто чути аж косникати всякі словацькі русинські передачі,
ходить, ну, театри і так далі. Та ото, накулько я тямлю, та у них то та зона, ото гіби база літературного діалекта. І тут ще досить інтересно, що це Збійне, воно буде одною з послідніх сіл, де ще буде наголос падати хоч де у слові. Ну так і у нас. А майдали вже за Межелаборцями, там уже будуть такі діалекти, де наголос усе є на другий склад у ткунця, так і у лемку. Та там у них будуть казати вже молоко і так далі. Ну, та ця зона, ну, приблизно меже цим прикладом снину десь у тому ареалі, ото у них їхній словацький, русинський, або пряшовський літературний язик, літературний стандарт, якраз є базований на тих діалектах, де наголос іще свободний, де він не є фіксований, або де вже ікають. Він теж ікаючий. Ну, це теж досить інтересно. No, fajno. Tej tu medzi Laborci теж вижу входить іще всі діалектний континуум. Ну то так приблизно поділено. Там усякі границі. Видимо, аж слідуючи наш приклад, маківці. Ото по цій класифікації, ото вже другий діалект, або є ще друга класифікація, по котрій воно має ту жовту зону западає. Та, в принципі, видимо, що то са дуже похожі два діалекти, лише фактично, як я казав, за Межелаборцями вже наголос є фіксований, та буде досить похожий на то, як ця дівочка говорила із Збійного, лише буде вже фіксований наголос. Та то буде май велика різниця між конкретно цими двома діалектами. Пишуть той у чату, що челядник був у Англії, та робив з ним там словак виходняр, та розумілися спокійно поміж собою кожний по-своєму. Ну, то є нормально, бо це є тот один діалектний континуум і якась базова лексика у нас візуально буде дуже похожа, кіть не однака у многих містах. Ну, і з словаками виходнярами, я кажу. Добре. Та будемо потихо йти далі. Зараз тоді включу нам третій приклад із Маківця. Та що, слухаємо тоді. Tak, kolo pčelárina to už také mám od malinka, bo my dedo bol pčelár, ňaňo je pčelár, pradido znám, že šiku mal istý včas pčolu, takže ja to už tak mám od malinka, že jem kolo toho, že furt sa z mňa smiali, že zase mám monokeľ na oku, ale to nebol monokeľ, a to nejako sila pčola. Takže ja už tak od malinka kolo toho vyrostal. Nakolím sa pčol bojal, ale postupom času, jak im vyrostal, proste im začal si všimať, že pčolka to je dáš to nádherný tvor, to je fascinujúci tvor. Raz som si povedal, že keď budú veľký, tak budú veľký pčoliar. Odošiel som do Bratislavy a tam mi to trošku búvalo. Tak im si povedal, že čo mne začatý tam. Tak im si našol už teraz mojho dobrého kamaráta a parádneho učiteľa Dušana Dedinského, za čo mu ďakujú. A Vyňak u tomu už i veci zasvetil, veci mňa naučil a tak jak tak čas plyne, tak furt sa dáš to nové dozvídam o pčoloch, furt dáš to štúdiu, pozerám a snažím sa aj napríklad tou storinkou, že bolo veľa známych rusínskych pčeláriov. Tak za to sa snažím dáš to tak robiť takú osvetu rusínskom dianiu, že aj my Rusíne máme svojich pčelárov, svýmiť svoji ďalšie pčelové produkty, že by aj ľudia napríklad nekupovali dajaké z Ukrajiny, z Číny, z skádi, ale od svojich rusínskych pčeláriov. Takže tým chcú aj zvať ľudí, že proste, že pčolka je nádherný tvor a snažíme sa i pomáhať, bo keď nebude pčol, jak povedal aj ten známy vedec, Albert Einstein, nebudú ani ľudia. Takže behom 3 roky pídeme im horí tým. Takže saďme také niektoré dajné rastlinka napríklad a pomáhajme im. Pčole mám konkrétne z toho Dubravská hlavica. Je to také, patrí to k Malom Karpatom, za to máme tú stránku, si poviem, že ku Karpatoch, že pčelariňa u Karpatoch. Že mám to tak prepojené, bo i na východe máme pčole u nás doma a ja v Bratislave mám. Peršie bolo, si думал, že jak im chcel začať pčeliť v Bratislave, si povedal, že asi to bude riadne ťažké, že nájsť vôbec taký pozemok hodný, bo predsa nájsť pozemok hodný, že by ľudia s tým dajak sa vžili, aj všetko je do jedna, to bude váš ťažké. Ale potom si povedal, že kto nehľadá možnosti, nenájde nič. Tak im si povedal, že idú do toho a im začal.
Pomých mi z tomu aj hovoril dosť Dušan a potom aj jedna pani Šimková, za to jej tiež ďakujú, že vlastne môžu mať na jej zahorodí čol. Ona je tiež pčeliarka, tak ja ju tiež tak kus zaučam. A kolo toho sme vlastne tak začali spolu, máme tam zahorodku, že úplne je to kvázi až v lisi, takže ľudí to až tak neobťažuje a tak, našla len možnosť, mám takú ďakuj. No, kінчився цей приклад. Нагадав вам ще раз із себе вчилянник із села Маковець. І я так розумію, тепер він живе в Братиславі. Спіхує бджоли. Ну, таке. Із того, що мчу, та він жиє гіби напу в Братиславі, напу у себе дома. Ну, це да, як так, уже не тямлю, як там було точно інтерв'ю, або інтерв'ю се безумно записувало десь у тому русинському регіоні. В принципі, так їм пробував глядати приклади, аби були усі із сіл, аби може було никати конкретно регіональні діалекти. Або така там є ситуація, дуже часто когось іде геть з села у деякий варош. Та й так було фактично із усіма прикладами. Аж на деякому етапі когось пішов геть у вариш, потім усе може вернув. Наприклад, то та мер Вублі, вона теж не все жила в Вублі, як вона там каже в інтерв'ю. Та. Ну, або, в принципі, пробували ми никати на села, аж будемо никати на ті маленькі, конкретно русинські вароші, та там може теж буде учути ту регіональну русинську бесіду, або вона може буде не натільки географічно там буде ясно, де лежить то та межа. В принципі, у тих районних центрах, котрі з них суть русинські, та там, ну, говорять типу так і у тих селах, лише може маленько, гіби середньо арифметичне межі тими селами. В принципі, аж послухати, як говорять як вони кажуть, у Лабірці, у Межелабурцях, та то доста похоже на ті дві села Збійне, Маківці, котрі там суть доста близько. Я се тут зась виписав пару моментів, або раз хотів би побзератися в чат. Пише тут нам челядник, ож ten, čo teraz rozpráva, je Slovák, lebo mám dojem, že je to po slovensky, len nie úplne, rozumiem? 90%, а не som ani z východu. No, tu якраз пише нам челядник, ож видитмуся, що говорить Словак, або я зась мав аргумент, чого то не, бо зась було чути, що там суть три окремі фонеми і, та й І то було файно чути в подекотрих словах. Або це лише один такий мій аргумент, бо вся друга лексика сильно була май у словацького бока, гінай буде у Вублі, а в якихось подкарпатських діалектах май сюди, май у нас. Бо попіля того виписуємо ще такі інтересні моменти. Він казав мід, не казав мед, а казав епін мід. Так ми казав ще дідо. Мій дідо теж казав мід, а тепер уже у нас у селові майчасто чуєш лише мед. І це сугубо уже влив літературної бесіди, бо є факт, що старі люди казали мід. Мигалю, а як ти кажеш? Лед, лід, лют? Як у вас говорять? Тяжко є звідання, бо я би так уповів, що воно десь плавало поміж лед та лід, або уже у бока едлід, і теж мені се видить, що це влив літературного, бо чуємо від старших найбільше лед. Много леду. Ну, навіть не так. Старші люди майчасто вже теж, ну, у них це теж ясно суне бесіда. Вони вже кажуть лід, або леду. Або то так має бути. В принципі, то дуже похоже на то, що маємо кунь коня, айно там воно се чиряє гіби у основній формі О уже у всяких, як вони се кличуть, відмінках. Ну, та тут похоже. У нас, в принципі, ніде б не мали казати много ліду, або много люду. Так обично кажуть
лід, люд, много леду. Авадь лед, много леду. Та, в принципі, хочу їм лише повісти на куртож. То похоже, то всякое укання, ікання, котре ми маємо, або географічні зони там маленько другі. Та tu йде не лише лед, мед, лід, мід, а ще, наприклад, такое гіби пече або спюкем. Ага, пече з пікем. Та у кушниці на кулькотямлю, там, в принципі, то юкаючий діалект, там маєте то своє ю, а у цьому контексті традиційно там було ікання. Може, тепер уже все маленько поміняло. Та й тут маємо у всьому діалекті цього молодого чоловіка, маємо конкретно ікання і на місці о, кінь, коня, а у нього буде коня, бо якось ми чули у нього вже наголос усе на другий склад від кінця. Та й у нього буде мід меду. Tu у нього совпало. Або досить часто по діалектах є також у одному контексті одний звук, у другому другий. Ще інтересний момент виписаємося, він казав у шитки. У нас май сюди, май всього бока, уповіли би у шитки скорше. Ну, я так чув, май більше казали у шитки, а у нього вже було іпини з двома в шитки. Ну то типічно для цілого того регіону, фактично. З чим замітив, аж не знаю, це то вже, як кажуть, тож братиславською, що мені це видить, тож не мусить бути. Ясно, що там дуже много є словацьких усяких слов, або, в принципі, він досить часто каже «вростал», «да коли се пчол боял», «тот минулий час іпен на «л». Не знаю, це у всьому діалекті то було традиційно, або, в принципі, у той западній зоні пряшовського того діалектного масива, у западної частини, там таке є, в принципі. Досить інтересно. Та і ще, і за ті діалекти, що перед тим можемо повісти, або ту й повім, ось для цих діалектів ще характерно, він каже, уж так мам, а ведь дашо нове дозвідам. У нас би так не повіли, думаю, у нас би повіли уж так маю, уже так маю, а ведь у цьому прикладі було би щось хіба дозвідаю, та там уже у них, в принципі, є таке знам, мам, інтересно. І з чим собі виписав теж по закінченнях. Він каже о пчолах, у Карпатах. Це самий крайчик, що я таке чув у Подкарпатті, то було якраз тут попіля Ужгорода, попіля Березного. Знав, що люди так кажуть. Знав точно, аж на Червениці так кажуть люди, так і тепер, навіть молоді. Я їх знав особно. А майдали туди на запад уже так, на виход так уже не кажуть. Чим далі на запад, мені се видить, того буде майбільше. У цьому прикладі не знаю, бо він каже, що то його сторінка у Фейсбуці се так кличе, пчоларення в Карпатах, це як так, та то може бути аж просто по-словацькою названа. Або, видко, що є у нього у всяких словах, може, не знаю, неслідивим, не никаєм на кульку ото консистентно, або, в принципі, ото таке, ось чим май далі на запад ідеш, тим май часто то ох будемо чути. Ще в чатові пишуть, тож у Турківському районі на Львівщині теж казали мід. Інтересно, бо як тепер там молоді люди кажуть? В принципі, то Турківський район, там досить похоже говорять на наші тоді у тому Куткові, котрий близько тому там Там, де Воловець? Що там є Ужок, Люта, приблизно тот куток. Не певні однакові, бо досить похожі там є містами. Такі інтересні штуки. Ідемо туди потихеньку далі. Слідуючий у нас в очереді Ростоки. І це гіби по сій класифікації є тот самий діалект, або, понятно, ось уже в ньому буде чути, видав, подайкі розлики від того, що ми чули перед цим у Маківці.
Айно, там уже буде доста іншакий. В принципі, теж учу, думаю, можеш повісти уж ся конкретно, ну, не знаю, як повісти, та просто поймеся конкретно русначка, у неї вже маленько словакізована бесіда, або можеш а й так учути основу того діалекта. В принципі, можеш було глядати деяку старшу челядь, аби учути, як може той діалект був, або мені це виділо досить інтересно послухати, як тепер там молоді люди говорять у Словакії. Та коли слухаємо старшу челядь, треба глядати таку уже майстаршу, уже за 70, аби учути тот оригінальний діалект, бо в принципі і середньої версти челядь, вона досить часто десь ходила по світу, десь теж робила такі роботи, де ото мало деякий ефект на їхній бесіді, в принципі, може то учути. Ну, та і це буде вже ця зелена велика зона отого би шарішський діалект, старої жупи Шаріш. Та там, буде вже своя специфіка. В принципі, перед тим він ще був такий похожий на ті борицький діалекти, це вже буде конкретно шарішський діалект. Та й він доста похожий по цілій суї зеленій зоні. Він, в принципі, плюс-мінус усяде доста похожий. А в принципі, видимо тут ще Свидник, ото такий Свидницький район, це районний центр, теж такий русинський варош, та там теж говорять так по-русинськи або по-шаришськи русинськи. No to давайте послухаємо, що нам розкажуть люди із Roztoky. Pšli sme. Na toto obdobie jem sa už v podstate dlho tešila, pretože na zimu je furt tých napadoch najvecej. Tam sa chystám vyrabiať nelen cvietnik, nelen klasické vianočné dekorácie alebo vinci na dveri, ale aj rôzne, či už polystyrenové bombuli, rôzne ozdoby na stromček, adventné vinci. A kto znať, što išli vecej. V holovi už mám strašne veľa napadів, što by sa dalo vyrobiť. A začala jem v poslednom časi už vyrábľať aj modelka prírodná. Takže z tých chcú tiež robiť tak von reťaz na zavešenia do kúpelkoch. Varíš, že vyrábľaš aj mydla. Jak sa také mydlo vyrábľať? Vyrábľam mydla z prírodnej mydlovej hmoty alebo z hmoty, ktorá je obohatená išio kozie moloko. Ľudia môžu toto modelka využívať nielen na myťa, ale takisto aj ako voňku do skriň, do šuflíkoch, pretože toto modelka krásne voňajú. Ja do nich namýšam rôzne voni, tepr sa dajú kúpiť šliak krásnu voni, či už je to levanduľová tepr, ktorá je obľúbená, alebo škoricová tiež krásne voňať, bananová, melonová a fakt šliak voni a takisto aj farby. A mám ešte nakúpen rôznu silikonovú formu, čiže aj toto modelko je v podobi buď srdiečka, alebo v podobi sovička, šteniatka a tak ďalej. Je to bardzo také lakavé, zaujímavé a jednak aj praktické. No a v poslednom čase jem začala vyrábľať dokonca aj modelka, ktoré sú medové, z domašného medu. A toto modelka tiež bardzo krásne voňajú a tiež mám takú silikonovú formu, ktorá je v podobe včelieho plastu a ešte tam sú osadené také 3 pčolky, takže aj toto je bardzo šumný darček pre takoho blízkoho, alebo len tak, kto chce potišuť samého sebe. Ešte tak, jak jem spomínala, teper na Vianoce sa chystám vyrábľať modelka tak zavesná, ktoré sa nasadiať na takú slamenú šnúrku a mám tiež takú formu rôzno vianočnú, či už je to taká hviezdička, zvonček a nakúpen krásnu vôni na Vianoce, jak sú škorice alebo pernikové koriňa. Takže to tiež tak ozdobí každú kúpeľňu. No, і це було досить інтересно, або я вже дома ким слухав когось по-словацьки каже. То я навіть не знав, за що це вхопити. Ну, кіть бим просто чув сісю паніку десь акцяк, та
я би нараз не вповів, що вона говорить по-русинською, я би вповів, що вона говорить по-словацькою на одного бока, бо зачнемо з того, що я не так часто чув руснаків витить. Щом си виписав по розділах, ож на відміну від з предыдущих прикладів, вона не казала «тж», вона казала «тіж». Та й закінчення теж було на «ох», то теж так характерно там уже всяде. Не знав. Дуже було і много словацької лексики, так. В принципі, так повім, із тих росток, конкретно з цього села, було десь 4 інтерв'ю із молодими людьми, із молодими мало має середнього віку, або все було мало словакізованої. Фактично, на кульку розумію, вони у шитки ходять у гімназію у Свидник, та там, в принципі, може, то вже щось таке свидницьке. Або, як кажу, досить часто там молодучі носять по світу та можуть усяко говорити. Або, правда, дуже много було конкретно словацьких слов. Що мся зачудило, що вона каже «В'яноце». Чекав би, може, деяке Рождество, Різдво, щось таке, або не конкретно вже такий словакізм на гіби великий праздник. Та й ясно ж, кидако так говорити з великим числом словакізму, не усе легко повісти, що то русинська бесіда. Так легко. Та й ще там має на Западі особливо доста близько, в принципі, тоді русини жили із виходнярами. Та там теж є доста много общого у них. Звідаються, не написано мено Маковиці Павловича на цьому діалектові. Годно бити, бо це якраз є Маковиця. Маковиця є це тот регіон у тому сіверної частини над Свидником горі. То, в принципі, це якраз є приблизно центр Маковиці. Годно супокійно бити. Що можу у цьому діалектові такого інтересно? В принципі, такої типічної для шарішського діалекта і дав на западі для спішського. Там вони мають похоже гіби лемку, або у польської бесіді. Точно не повім тепер як у лемку. Або у них не кажуть «сіз», у них місто того суд «щж». Там каже «хіс там ще виробляти», «щоб ще дало виробити», «тепер ще дають купити». В принципі, приблизно так вона говорить. Це було досить інтересно ще. Та й таке теж типічне слово для того цілого регіону, вона каже шумний дарек. Шумний дарек. Ніби файний. Це теж за примітиві може люди витить, як май знають казати. Або, знаєш що? Кіб ми треба було повісти, ось це і се безумно є руснацький діалект, та я б навіть не знав, за що ся вхопити. Бо про мене, так, суб'єктивно, і це було домак по-словацьки. Головне, споза того, що я їх ніде не чув. Та й саму словацьку бесіду, некими правді очі, я вон так добре не знав. Можуся ухопити хіба лише за то, що там теж чуємо 3 окремі фонеми і, та й або на сьому конець. В принципі, це є один критерій, по котрому можу повісти, хоч суд сотацькі, тоді діалекти вже майблизько нашим гатарам, коло гуменного, снини, та там теж є звук «и». Або це є він окрему фонему? Є. Або тепер ти не повім, кілько їх там є. І, 3, таги у нас це 2. То вже треба никати на сотацьку діалектологію. Це все не знаю. Або, в принципі, сам звук «и» є у всіх сотацьких діалектах. Або лише у сотацьких. У всіх других виходнярських його не є. Значить, ми десь далеко від сотаку таги «туй». Та за все можу хопити. Це єдно таке діло. В принципі, ще інфінітив на «ти», купити, виробити, то теж русинське. Бо по-словацьки було «купіть».
Купіть. А по-хонярськи купіць. Айно. Йо, правда. Та ще можете імити деколи маємо декотрі словакізми, або в цьому маємо, як це взагалі ділять западнослов'янські, восточнослов'янські язики, повноголося, що це кличе. Значить, у них будуть казати молоко, там, мені це видить, не знаю, це було у цьому Дарабові, це десь іще в інтерв'ю, вона каже березове, щось березове дерево, щось таке. Ну, та ото теж такі форми. В принципі, суд конкретно усякі критерії, а що то буде інтересно, можемо це поділити, є така стаття, главний лінгвіст-діалектолог по конкретно русинським діалектам Словакії, то був Василь Лата, і маємо у нього, він учинив дуже файний атлас за ці діалекти, або, на жаль, не маю цей атлас, досить тяжко його знайти, або маю у нього курту статтю, де він пише просто приблизно, де лежить гатар між русинськими і словацькими діалектами. Там він дає мапу, конкретно подає усі села, котрі він констатує, аж говорили на той момент по-русинськи, пише, котрі села вже помаленьку двигаються вже на словацький язик, бо там, в принципі, іще і дотепер, думаю, можеш повісти, вже є така словакізація помаленька. Та він там до того все пише, і пише повно критерію, дасть, ну, не знаю, 20-30, за котрими можеш повісти по деякому діалекту, ці можеш його назвати русинським чи словацьким, аж там щось не ясно. Та аж то буде інтересно, могли б ми ще помістити в кінці ссылку на ту статтю. То би було дуже добре. І сесь добре щось нагадав за повноголосся, бо чуєм казала із козім молоком. Не казала з млеком, а казала і з молоком. Значить, у неї було повноголосся. Айно, або інтересно, що вона каже коз'є молоко. Тобто коз'є, мені це видить словакізм, не знаю, чому, для мене то гіби таке досить базове. В принципі, таке, інтересно, як то все получаєш, котрі конкретно слова має часто, у них словакізми, у нас українізми, русизми, безумно суд теж, бо ми, коли їх слухаємо, повно. Нам скакать у вуха, аж тут повно словацьких слов. Вони, коли нас слухають, та у них... Так само кажуть, безумно. Так само, айно, лише з їх бока. Ну що, йдемо туди помаленько далі, від слідуючому прикладові. Що в нас тут далі? Далі у нас... Далі село Кам'юнка. Кам'юнка. То я і ся видав, ні? Туйка. Айно. То буде тот спішський діалект. Спішський діалект, там уже можеш ділити мало-майдрубно, і це така велика класифікація, по котрої усі діалекти старої Жупи, Вармеді, Спіш, вони або спішський діалект, або там уже русини живуть намного майрідко між словаками, та сись може ще назвати сіверно-спішським діалектом, сись кам'юнський, а пак далі будемо видіти ще южно-спішський та всякі острови, де русини живуть конкретно між словаками із усіх боків. Сися Кам'юнка досить інтересне село, в принципі. Мені все було досить інтересно, воно дуже великое, в принципі, по локальним тим міркам. Там дуже много всякої активності, всякі фестивалі, конярство та, таке інтересне. Мені видите, що вона уграла раз деякий конкурс «Має файне село Словакії». Це щось таке, там вони проводять кожний рук. Буде інтересно послухати. Добре, давайте тоді послухаємо приклад аудіо із Кам'юнки. Пішли ми.
Je treba povisti, že všeobecne v Kamionci folklórne súbory i folklór jak taký zvyk obyčaji sú tak bars uznávané a tak vyniknú i samotný súbor. A nie jeden súbor, bo v Kamionci máme súbor pre všetky generácie. Čiže môžeme povisti, že máme detský folklórny súbor Barvínočok pri materskej škole, máme detský folklórny súbor Radosť pri osnovnej škole a potom môžeme hovoriť o našom súbori Barvínok a ešte aj Barvínok seniori. Čiže pre všetky naše generácie ľudia sobi uvažajú kamionské zvyky i obyčaji. Tak môžeme prísť ku tomu roku 1952, kedy bol osnovaný folklórny súbor Barvínok, ktorý bol osnovaný pri osnovnej škole a jeho zakladateľom bol bivší direktor osnovnej školy pán Štefan Bittner, ktorý dnes má v Kamionci v našej sali i pamiatnú tablu odkrytú. Tota osoba dá sa povisti, že je spojená asi najväčší so našimi zvykami, tradíciami, so folklórnym súborom Barvínok. Súbor Barvínok, tak jak je Mári na začiatku, bol osnovaný pri základnej škole a tam vlastne gro tých členov boli deti. No ale postupne sa nabaľovali do toho súboru dospelé a tak v roku 1964 bolo rozhodnené, že folklórny súbor Barvínok bude dospelý súbor doroslých a vznikne ďalší súbor, to je folklórny súbor Radosť, ktorý ostane jak detský súbor pri osnovnej škole. A tak už potom pokračoval Barvínok, ktorý bol pod jednotným roľníckym družstvom a to detský súbor pokračoval pod osnovnou školom. V Barvínku bolo svojho času až 120 členov, chodili na jednotlivé vystúpenia na zajazd po 2 autobuse. Tak Barvínok je postavený na 3 zložkách a to je zložka špivácka, zložka hudobná a zložka tanečná. Treba povistiť, že asi najväčšou, alebo tak zložkou, ktorá najväčší tríme to súbor a je charakteristická, je toto špiv. Bo toto špiv naše sú, dá sa povistiť, bar šuvné, bar žiadané po celej republici, nielen medzi Rusinami, ale aj medzi Slovákami, znajú zaujatí i za hranicami. Naše trojhlasné špiv zborov, kde špívajú chlopy, ženy, toto zná diváka bar zaujatý. Samozrejme máme i hudobnú zložku. Tam v tej hudobnej zložke sme sobi dali za cieľ, že by sme utrímali nástroj, ktorý do Kamionka prišiel ťažko poistý v kotrých rokách presne. Hvariča, že mandolina môže byť spojená s tým, že tu bola výučba perše ruského jazyka, potom neskôršie ukrajinského jazyka, ale da kotre hvariať, že mohli mandolina príti do Kamionka i s drtariami, ktoré sú takisto veľkou históriou Kamionka. To hudobný nástroj. My sa snažíme, že by sme ho i do dnešného času utrímali v súbori a tak za to máme hudobnú zložku, ktorá tvorená je mandolinami, harmonikom, čiže akordeónom a takisto basom, kontrabásom. Tretia zložka je tanečná zložka a snažíme sa vkazať, keď robíme naše dajaké tradície obyčaji, jak je napríklad vešíľa, jak sú mnohé pracovné zvyky, tak tam dotvárať vlastne toto tanec, toto naše vystúpenia Barvínku. У мене ся вже кінчило, у мене вже дійшло. Теж повиписуємося ще пару таких моментів. Що мені було інтересно, той у Кам'янці, він казав ку тому, ку сьому, а май на виході у тих спередущих прикладах, що включались ми, казали вже май дзвонко, казали гу. Гу мені, гу мамі, ну, такое. І ще інтересно було по тим закінченням, що казав, наприклад, в основному школом. Сякое у нас індонак ніде не чув. Школом. Інтересно. Ну то в принципі є, по-моєму, і на, аж притямлю на Шарішове теж з школом, мамом і так далі. Ну, досить інтересно. Пишуть у коментарях правильно, познали, що то Мартін Караш. Мені се видить, що він не тільки по-русинськи говорить, по-кам'юнськи, бо ото конкретно Кам'юнка, як я казав, дуже такое активне село. Мені се видить, що в них то та ідентичність мало май подержує ту бесіду. Або кіть поникаємо, пробуємо никати ще на декотрих других кам'янчану, та там воно уже мало має словакізоване. Значить, мені се видить, що може зато ж Мартін Караш так, ну, має доста серйозну велику роль у русинської вообще
активності, та він може зато мало має говорити по-старому, по-кам'юнськи. Може бути. Мені се видить, що то так у кожному селові маленько своя ситуація годна бути. І у декотрих селах уже доста далеко зайшла та словакізація, а у декотрих ні, просто позаду всяких других факторів. Що було інтересно за діалект кам'юнський, і це не усяде нас пішує, або конкретно у той зоні Кам'юнка, Орябина, Якубяни, то там вони вже икають, вони вже пойдяться. Та він там казав при основній школі. Мені се видить, що не усяде, може там по декотрих м'яких приголосних він казав, може мало май близько від і, або у цілому там кажуть кинь, nis, доста інтересно. Та, ну, такое. Ще були інтересні слова, котрі мені се видять конкретно теж із того регіону. Він каже, що Субор, коли був оснований, хто де був оснований, та то коли місто коли, та й хто де, гіби форма туди, вони доста інтересні ще, доста мені се видять локальні. Ну, я такого візивно ніде не зустрічав. З чим се виписав один такий інтересний момент. Він каже постійно, казав пару раз істо так, істо сяк, аж гі по справді. І я тебе повім, і це тепер буде у продовження теж тої теми, за котру ти почав казати, ось там у кожному селові то та бесідова ситуація гонна бути інша, навіть у середині одного села. Бо я таки тепер вспомню, що у зимі бивим вдома, там мені теж люди казали, що я процитірую приказу, гі у нас старі люди говорили. А чому тут було слово «істо»? Я тямлю, що у нас старші люди теж казали «істо». Ось істинно, йо? Казали «істо». Даже припоминався, що у одній коляцію то маємо. Тямлю, як ото йшло, чекай. Іста, Марія пречиста. Всякі рядки там точно були. І я точно пам'ятаю, що старші люди сяк казали. Просто не через «і», а через май широку «і». То таке. Якраз я читав статтю конкретно за ваші буржавські діалекти у вашому тому мікрорайоні. Та там, доста стара була стаття, та там було слово «естень». «Естень» отець із мамку. Щось таке там було. «Естень». Там, видав, було майнакурто, не з подвоєнням, ні? «Естень». Годно бити, бо в принципі там маєш єдно «не» із слова «істина», із кореня, друге «не» маєш із суфікса «ни». Не знаю, як то у нас годно бити, може майнакурто у скору бісіді бізуно майнакурто буде. Може бути, аж там десь кажуть «естенний», десь «естений», або, правда, що у нас в основному майкуртося говорить, то ті всякі групи приголосних. Я просто си такі приклади ще вспоминав, де бися чекало подвоєно, не буде єно такого куріння, видіння. Пишуть наголос на першу «і». Не знаю, це то за то слово «естенні», котре я повів. У той статті конкретно було «естенні». Гонно бути супокійно, аж десь, може, то хиба в статті. Думаю, аж ні. Думаю, що то годен бути, може, локальний варіант. Можу собі представити, аж десь кажуть «естений», супокійно. Або у той статті, може, конкретно у тому місті, у тому селові, відмічено «естенний». Та й доста давно цього вже годно не бути. А на кілько стара стаття була? То десь будуть деякі 50-ті роки. То ще той час, коли наші діалекти у всяких тих діалектологічних експедиціях, вони були, позірували дуже так традиційно. Ага. Я порозумію тебе. Пишуть нам ще той чатові, ож тот послідній приклад чувся дещо середньо, поміж українську та й словацьку бесіду.
No, chyba na jedного бока chyba так, бо і це є то та транзитна зона, то є то діалектний континуум, де воно все потихеньку, помаленьку перетікати на в друге. Та що, будемо туди йти видав далі, і другому прикладові. І ще у нас є село Порач. Це буде не сіверно-спішський, а вже тот южно-спішський діалект. Видимо, накільки він територіально одорваний від остальних. Він тут такий посередині. Тут, накільки я так тямлю, ще жило много німців попіля цього куска, десь тут. Ну, тут на мапі видимо, гіби воно ся тягне так, або то просто такий їм намалював там чотирикутник. А в принципі, ото конкретно язиковий остров. Це вся група сіл, Порач та й села коло Порача, там Словінка і так далі. Вони з кожного боку там словаки. То конкретно русинський язиковий остров. Та й таких там уже на спіші є майбільше. Там, як їм повів, майрідко живуть русини. Та доста буде інтересно. Там поза того суто всякі словацькі впливи специфічні, та й ще доста старі. Позад німцю мало свої німецькі впливи. Та ото теж доста такое інтересно. А і це вже Порач, то вже Кошицький край. Значить, там русини живуть не лише на Пряшівщині, як кажуть, не лише у Пряшівському краї, а й бо тут вже Порач, то вже заходить у Кошицький край, та то вже там видимо Спішська Нова Весь і так далі. Добре, тоді включимо зараз цей аудіоприклад. Буде це село Порач. Пішли ми. Весело було, та я ще така дівча була, а коли ми вийшли на дедину в неділю, ту грала гармоника під виглядом, ту грала вечір, дівчата під вигляди сиділи і співалося. Музика була субота, неділя, свайба була субота, неділя, понеділок, takže to було весело, а dneska не забава на Порачужніт. Sme ako rusínska obec, ale sme tu na Spíšu, takže to, nakedy my sme tu Porač, rusínska obec, ale možno, že taký zvyk majú aj napríklad Hrušovi, alebo v Jamniku. Na Poraču se chodilo takedy v druhý deň v nedíľu s perinami. A neznám, či toto se dáde robilo, lebo takedy se brali ľudia len z Porača. To málo bolo, že by se bola vydala na druhú dedinu. To len z Porača by vzal parobok divče. To už len teraz se tak míšajú. A tu bol taký zvyk, že v nedíľu, napríklad ja bývam tu 3 dvory niže, no a v nedíľu se šlo s perinami. Ja šla za nevistu, no tak my se poschodili na obід v nedíľu, no a potom sme to tie periny vzali a spívajući prez dedinu, no a tu prinesli to tie periny, lebo šla za nevistu. A keď šel chlopec za nevistu, no tak opačne. Od chlopca nesli do bravty. Bravta je što u vas? Bravta, tá moloda. Tá naša skupina vznikla v 74. Založili len ženy, no ale sme chodili len ako na súťaž spívať a toto a potom sme chceli to rozšíriť, že dajaké zvyky, tak samozrejme nám chýbali chlopy. No tak sme sobie vzali aj chlopov na krk. A znáte, jak to s chlopami. No ale bez chlopov nič, lebo keď sme chceli ako pásmo nacvičiť, tak musel byť tam i gazda, i bravdijan, i regrut, i musel tam byť dajaký chlop. Sme vzali sobie chlopov, tak sobie myslím, že v takých 89. sme boli takí najpopulárnejší a i najlepší vtedy. A od vtedy už duže ľudí pomerlo z folkloru, ženu, chlopov. To sme boli vtedy silní. Isto, že sme boli silní. To boli 14 chlopí, 14 ženy, ale už teraz sa to pomaly kráti. Oj, tá už odozva bola furt dobrá. Kde sme prišli, tá už Porač bol furt, nevarím, že na prvším mieste, ale mali sme úspech. I ocenenia sme mali, i laureáti sme boli, i prvší miesta, i druhý, i po zahraničiu sme pochodili už. Máme spomienky. No, у мене тут аудіоприклад уже дійшов. Було дуже нечекано. Посправді, я повім, що я чув сильний розділ поміж цим порачським говором та й тим, що ми слухали перед цим із Кам'янки. Може, споза того, що вони посправді суть такі одорвані поміж собою, а може ще й споза того, що це просто на якого челяника наразиш. Це не так, бо ця паніка явно була така доста старша, чути по голосові,
уже не у молодих роках. Що си виписав інтересного із того, що казала сися паніка? Перше, що ми впало в око, це слово свайба. Вона не вповіла свальба, вона вповіла свайба. Замість «л», котрої би ся мало чекати, вона вповіла просто «й». У мене є гіпотеза, чого то так. Ну, то лише гіпотеза. Інтересно ти розказати? Та кажи. І це так само, як мегаль. Мадяри писали «л» через «ly», а у них се то читать просто «й». Так і записати слово «свальба» мадярською фонетикою, та дати мадярові прочитати, та він то прочитать «г» «свайба». Ну, в принципі, мадяри зато пишуть там «ли» у тих конкретно словах, бо вони там казали колись «л». Ага. То було колись давно. Та зато у нас, накільки я розумію, Мигалю, то в принципі мадярська форма імені. Та із тим «г». Ну, та не знаю, там мені се видить досить далеко до мадяру, конкретно в тому місті, або то годно бути щось похоже, супокійно. Не лиш, мадярська не лиш така унікальна бесідами, що бесідами взагалі повторяться то, що стає у бесідах, аж у одній бесіді «л» помінялося на «й», та реально докус аж іще десь то може минути. То просто такі фізіологічні всякі причини, фонологічні. Просто еволюція пробігла єднако независло одне від другого. Тут було досить інтересно, що ноги б теж звучить маленько словакізовано. Бо ясно, якось пою, ото уже старша жона, та ясно, що та словакізація, вона була ще досить давно. Не так, як чуємо у тих других молодих людей, котрих ми слухали, ось вида, вони се словакізували маленько так, десь містами уже у своїй генерації, а тут, безумно, воно було досить ще давно. Та пишу, тож, в принципі, то, як вона каже, музика була, свайба була, ось то бути була, ото гіби словакізм, так пишуть у літературі. Та в принципі, годно бути. Тут теж такий укаючий діалект, вона каже «женув», «хлопув», або теж, ото годно бути архаїзм, супокійно, в принципі. Воно йде також, має архаїчний варіант, ото «у», далі досить часто, в принципі, в язиках, коли маємо «у», та воно ся двигає навперед на «ю», уперед рота, а пак із того «ю» просто аж не киваєш губами, та вже маєш «і» із того. То супокійно годен бути ще тот має архаїчний етап, або ще кажу, тож може мати відношення і тому ось у всіх тих словацьких селах коло Порача, коло того язикового острова, там теж укають, бо в принципі і у виходняцьких діалектах такої є, всякої укання і так далі. Та ще досить інтересно було, вона каже, то teraz ся мішаю. Це так, як так. Інтересно, що вона каже мішаю, не каже мішають. Вони ся мішаю, вона каже. То досить інтересна форма. Накулько пам'ятаю, та ще, стара форма пораця, бо то конкретно тот язиковий остров. Каже вона, в принципі, дедіна ото типічно для Спіша в цілому. Накулько тямлю у спішських діалектах, у Орибині теж видів дедіна. Вони там кажуть на село. Найближче нам майже кажуть село, а в принципі такое ще досить типічне слово для словацьких руснаку валал на село. Та і тут німецькою впливись ми виділи, що вона каже, що у них браута, браудіян. Ото конкретно німецькі слова на молоду та й молодого. Браута, браутіям. Ото браута, воно близькое тому англійському слову bride. То німецькому варіанті. А браутіян теж англійському слову bridegroom. То такі германські слова, котрі у німцю прийшли там. Може там був якийсь специфічний карпатський німецький діалект, та там десь
між німцями, словаками та й тими южно-спірськими руснаками. Воно як так трафило. Інтересно. І ще що хотів виписати, тут є подайка така лексика, яку я зустрічав май на виход в українських діалектах, а нігде не зустрічав у нас. Наприклад, такі слова, як перина та й парубок. Всякое я видів у книжці з української бесіди, або нігде не чуємо вдома, і нігде не чуємо від наших людей десь з Подкарпаття. Або чув усе доста старшої паніки. В принципі, перина – то доста старое слово. Воно годно було бути у нас колись. Там, може, ще в деяких діалектах є, то ся не нагадаю тепер. А парубок, ото там теж у Словакії має на уже шаріш, то все, та там кажуть парібці, там може всяких співанках учути. Словацьких? Ні, русинських, Ага. із того регіону. Може, у словацьких теж. Я не дуже так се знаю на ту вже виходнярської бесіді, лише так по основним даним. Або там у русинських піснях досить часто можуть чути парібці і так далі. Та, в принципі, то годна бути теж така регіональна тема. Угу. Вертаючися ще й перені, у нас кажуть парна. Я точно знав, що парна, ото є то та сама перина, просто це тот приклад двойної пожички, коли мадярська бесіда взяла наше слово, переформатувала під свою фонетику, а далі пак ми його взяли назад. Слово парна є у всьому списку, бо воно було, перина було гіби першу форму того слова, а у нас воно перемінило на парна пак. Ну і так парна, то як кажеш, мадярський формат слова перина. Це просто завтоми чудно, що у нас усядеся воно перемінило. Ну, добре, може не всяде, або найбільш чуємо сугубо парна, а ту і видиш у всьому островкові усокотилося слово перина. Ну, інтересно, Та, не знаю, мені інтересно би було узнати, у тому інтерв'ю просто чув лише в основному старших людей, та ще був, по-моєму, мер. Там мені се видить усе до ті інтерв'ю, як вони чинять у селах, то вони раз ідуть до мера. Або мери досить часто говорять майсловакізовано, мені се видить поза своєї професії, або іншако говорили у тому порачу в основному із старшими людьми. Та мені б було інтересно знати, як там кажуть молодші люди, бо поза того, що все село так розміщено далеко від других русинських сіл, та може би було чекати, що там, може, молоді вже не так держать свою бесіду, або які держать, було б інтересно чути, в якій формі. Ну, або і так поникати, сей послідній приклад із порача, що ми слухали, та він є єднако далекий від Березного, гінай буде Ужгород від Самбіра. То дуже далеко. Територіально. В принципі, аж взяти так всю карту, котру тепер видимо, та й від лівого кінця від нашого посліднього прикладу до нашого першого прикладу, ото, в принципі, сама така довжка є у нас ціла область. І у нас, наприклад, від Стужиці до Бучкова. Приблизно теж доста велика дистанція. Аби мені се видить, що у них маленько має, у нас мало має похоже, говорять на кожному кінцові у них. Та може поза того словацького впливу в тому числі. Люди тут у чатові пишуть нам, перина теж ся часто стрічать і у нас. Ну, як мінімум двоє людей ся видозвало, таке слово вкусно вдома. А хоч чули його у себе, точно. Даже троє. Десь на ото була карта, тепер не будемо никати. Тепер нараз не знайдеться точно. Супокійно головно бити, бо то таке архаїчне слово. Бізуно у декотрих діалектах буде. Супокійно. Та може у многих. Лиш я не знаю, бо я то теж знаю майбуж гіпарна. Та просто у нас наша з Мигальом, як то повісти, bias. Коротше, наша
наші условия такі ж, то видимо має своїми очима, або спокійно набити іншого. В принципі, як Мигаль і каже, смисл цього відео був казати, кіль Мигаль не розуміє деяке слово, ото не чудно. Ну що, я так си думав, що ще маємо час послухати тот один останній приклад. Ото є із Востурні, Веціть. То є докус далеко вже від нас. Ото дуже інтересно. Я нараз уже повім, що там будемо чути. Маленько покажу сюрприз. Або Остурня, ото теж остров язиковий. Ото окремо лежить село від других русинських сел. І то рахується майзападною русинською село у всьому Карпатському ареалі. Майдалеко на запад. Та коло тої Остурні суд села, котрі теж досить інтересні. В принципі, Вариш, Стара Любовня теж западає у тот ареал. Або це вже не старолюбовнянський окрес, або, неважно. Та то ті села там говорять, лінгвісти вам повідять, тож там говорять гіби по-польськи, по-гуральськи, гуральським діалектом. Або то та чередь у Словакії, онася, накулько знаю, нігде се не рахувала сама себе за поляку. Вони казали, може, не тямлю, як казали, бо вони виділи себе, це майбужгі Словаку, це просто гіби по своїй вірі, вони се на себе никали, або не поляки. Або досить інтересно, що там говорять таким гуральським діалектом, аж тепер пойти у Стару Любовню. Кажуть, що там дуже файно, там можеш спокійно там пойти не лише для того, або аж пойти у Стару Любовню, та там і дотепер говорять цей варежський діалект дуже специфічний. А Остурня, як кажу, вона докус між гуральськими селами, і що там будемо чути, ото дуже моцний гуральський вплив. Ото буде звучати вже докус іншако, або мені інтересно, це будете теж чути, як би сте повіли, це там чути ту русинську основу, котра там іще є, аж ми поникаємо близько. Це вже так, не дуже чути. Dobre, тоді слухаємо си послідній приклад з Востурні. Пішли sme. Od začiatku bola drevená dedina, len v 75. roku prišla stavebná uzavera, takže prestalo staviati a teraz asi pred 10 rokami zase to obnovilo, začínajú sa staviati drevenici a už je to začína uzrkadľovať. Už dużo dreveníc nové je postavené. Typická drevená heza pozostávala väčšinou z dvoch miestností. Byla to spálňa, ktorá bola aj s kuchyňou plus komora. Dneska už projekty ešte robia také, že už tam každý chce mať i kupielku, záchod, podavtore saunu. No tak už je to zás zložitejšie, pretože treba viacej dereva, viacej tých prvkov do toho dávať, aby sa tam všetko zmiestilo. Takedy pred vojnom a po druhej svetovej vojni byli tu asi 4 partii na Osturní tesárov, ktoré sami staviali drevenici. Teraz po tém roku 90 net majstrov, tak ľudia saňajú v polskej tesárov, no a už aj tu v starej vsi, ktoré sa o to zaujímajú, no a my tu tiež vytvorili takú jednu skupinu, co začíname tie staviati. No, posledné 2 roky sa to bardzo rozmohlo a staviame aj teraz bez zimu. Staviame na Osturni, neznám, či ste byli do hore, 2 rozostaviane sú tu na ešte ani nepřikryté. Jedna má krokvy a tá ponízej záraz je tak len akože tak to my robíme. Ja mám postavenú drevenicu, vo ktorej bývam, to je tá tu. Bola postavená v 76. roku. Je dereviana, no je to veľký rozdiel. V dereviani, keď zapalíte, tak za 15 minút cujete teplo, hej. A v tej murovanej treba palíte, keď tak prídete do zimnoho aj pol dňa, pokiaľ tie múre napijú před tým teplom. Na ten tragáč je písalo rok vystavenia, potom tam dávto sobi napísal, že Pane Bože, zehnaj ten dom. No a potom také tie ornamenty, ktoré sa používalo pred 100 rokami. Väčšinou hodíme do tých staré fezov, storočné a starsev a z toho to opisujeme a chceme to zachovať, aby sa to zachovalo pre ďalšie generácie. No, кінчився аудіоприклад. Я си то вже понавиписував, слухай, то було дуже інтересно.
Перше, що хотів би повісти, я за ті гуральські говори теж перед цим читав окремо, і такий інтересний момент вичитав, ож сись масив челяди, котрий каже, що вони говорять по-гуральськи, туйка не у всьому регіонові, та просто котрі суд на польському бокові кажуть, що не гурали, но кажуть, що не поляки. Ті, котрі суд на словацькому бокові, кажуть, що не гурали, або кажуть, що не словаки. Ну, і це майбільш. Не кожен один, або майбільш просто така статистика. Або перейдемо тепер і цьому конкретному прикладові. Кицяк просто се на нього натягнути і не знати, який це вид, та чути від нього чимось польським. Головне є, поза того ж, у нього там є цей звук В, ходивем, не знаю, якось, не пам'ятаю якогось конкретного слова, де він то повів. Розмогло, щось таке було. Коротше, цей звук у нього точно є. Або, і це безумно, я вижу в тому деякої руснацької коріння, головне в тому, ось там були слова із повноголоссям. Наприклад, хижа в нього була дерев'яна. Ну, в принципі, то локання, воно є і в других діалектах. Знаємо, що воно є у лемку, або, в принципі, у Словакії його можна знайти, або тут вже дуже моцний тот польський вплив. Дуже інтересно є там, що се кличе у польської діалектології мазуріння, там ш-ж міняються на с-з. Та він каже дерев'яна гиза, пане Бозе, претозе і так далі. То досить інтересно. Видимо, по тому гиза, ось там х міняється на г, та й того заднього уже гіби не є. Інтересно то ж усякое, прийдете, витворили. В принципі, такое, дуже специфічний діалект, дуже інтересний, або і це має западне русинське село у такому своєму специфічному контекстові. Ще один інтересний приклад мав виписаний, він оповів «цуєте». Там, де бися чекало у мене «чуєте», він оповів «цуєте». Так що не лише «ж-з», або і «ц-ч». Айно. Та й казав не «юж», а «юз». «Юз» було таке. Це дуже такий нечеканий приклад про мене. Аж вам би було інтересно послухати цей діалект, бо, я так мені він досить любить. Він такий досить інтересний. Та він розказував за то, не тямлю, це він деякий архітектор, це реставратор, або Остурня, вона се знає поза того, що там досить інтересна дерев'яна архітектура, старі дерев'яні хижі, та зато там ходять туристи. Та видите, що там є деякий свій туризм, є що позирати, та ідіть у Остурню, там буде досить інтересно, а коли вам повезе, то можете послухати ще, як остурняни тоді говорять, бо мені дуже інтересно. Було досить нечекано. І всі люди кажуть, що вони теж руснаки. А чи кажу, я не дуже много чую із Остурні. Та не знаю, в принципі, там є деяка така асиметрія, ось ті всякі язикові острови, вони культурно не натільки зв'язані із тим русинським центром у Словакії, котрий є якраз десь коло Межелабурець, коло Снини. Та й ут всяка продукція йде, ут Пряшова, а то ті, котрі вже мають далеко, та рідко доста за них чути. Спокійно, бізуно би там мали бути епен руснаки, бо накулько знаю, ото греко-католицьке село конкретно. Значить, там не було цього фактора обряда, по котрому би вони, може, поміняли ідентичність. Вони мають свій старий обряд. Або що там тепер се творить, яка там ситуація, тяжко повісти, бо
І ноштом знав за остурню перед тим, яким слухався всі всякі приклади, і все того, що то має западне русинське село. Крім того, доста рідко за неї говорять. Та й на тому конець. Ясно. Ну, пройшли ми аж на самий запад. То доста далекий путь. Ну, то є так. Ну, з ці аудіоприклади я попробував як вигрузити на хмарки, та я лишу відкликування на то під цим відео в коментарьові, та й видав відкликування на цю мапу теж вержу, обисте пак могли самі то поклинцати, поникати, послухати, переслухати, кіть вам буде інтересно, я то усе красненько позбирав і учиню такий закріплений коментар із ресурсами. І так минулого разу на минулому стрімові. Ну, тепер, кіть маєте дяку ще щось заприказувати, позвідатися, та ще пару минут посидимо туйки, поникаємо на красну травичку, та й можемо з вами ще показкувати. Кому що інтересно, пишіть коментарі, звідайтеся. Що будемо знати, то вам розкажемо. Епін за сесі діалекти. І ще що хотів повісти, тут, о господи, тут то мав виписано, я забоюся тя зазвідати. Із Порача челянник казав мусіл. Ні, чекай, ко там у нас у Порачові було? Старша жона. Старша жона була, точно. Вона казала мусіл. А я точно знав, що там у словацьких діалектах недалеко теж є то викання. Бо, наприклад, слухав він, може знаєш, цих, господичку, як це кличуть, Горкий же сліже. Знаєш такий словацький бенд? Не слухав, бо знаю. Ну, я се так просто затямив, у них були пісні, де я то дуже файно чув. Ож у нього було все увикання на кінцьові. А там того не було, що би се мало чекати. Територіально, так ми се виділо. Ну, як оповісти, там ті виходнярські діалекти, вони теж мають свою всяку диференціацію. Там усякі суд діалекти. Там, може, ті, котрі конкретно коло Порача, вони, може, і не мають такої. Ну, не знаю. То треба деяко окремо никати. На виходно-словацький нас іще буде помало. Видитися, треба буде в слідуючий раз у рамках того, як будемо никати на лемківській, а мені се видить, то логічно мав би бути слідуючий етап, поникати на лемківські діалекти, так і нараз за гатаром. Звідають, котрий діалект, ото кодифікована бесіда. Ото приблизно такий діалект є у другому прикладі, котрий там був, у другому від зачатку. Як я казав, ото приблизно лаборецькі діалекти. По ріці Лаборець, значить, то буде десь межі лаборцями та й снином. Приблизно у той зоні. І там якраз такі діалекти, вони ся деколи кличуть переходними, бо починаючи від снини, вони вже ікають, не укають, вони вже пійдяться, не пойдяться. А починаючи приблизно від межелаборець, у них уже наголос усе на другий склад від кінця, а не двигається по слову так і в нас. Та зато ті переходні діалекти, вони гіби посередині, та вони гіби, ну, майже вони собі так рішили, ось май репрезентативні, та там гіби уже ікають, або ще не мають фіксований наголос. Та приблизно у той зоні кодифікований діалект. Мені се видить, що було доста логічним рішенням учинити так, аби лишити у кодифікованому варіантові плаваючий наголос. І при тому, і це маємо розуміти, що у рамках одного діалекта
тот плаваючий наголос об'являть. І там тяжко намалювати деяку таку межу поміж тим. Воно так доста плавно йде від плаваючого діалекта на сталий діалект. Там суть декотрі ще переходні між тим діалект, де він гіби фіксований, або суть усякі форми, де ні, і так далі, та там є своя специфіка. Або як там тепер, я не знаю, мені се видить, що тепер се там теж буде міняти, бо, в принципі, вони і далі се словакізують, далі живуть коло того виходнярського діалекта, котрий теж має наголос на другому складові від кінця, та воно би се могло, в принципі, міняти, то тяжко так нараз повісти. Но, воно гіби логічно, що от ті діалекти посередині, або на другого бока туй челяди, а як видимо, доста много такої є, котра говорить діалектом, де наголос усе на одному місці у слові. І би було доста тяжко в теорії навчитися літературний діалект, де на кожне слово треба се вчити, який там наголос, де тут наголос пак іде у формах того слова. І, на практиці ото се получає доста тяжко. Зато, в принципі, можемо вчути, аж слухати усякі їхні радіо і так далі. Там доста часто суть ведучі, котрі гіби се старають говорити літературним язиком, або як тот наголос для них доста тяжкий, та вони говорять просто, стараються говорити літературно, або із фіксованим наголосом, та свистаються на то. Мені се види, що не є аж велика біда. Главно є до того моменту, заки тот наголос не буде чинити деякий розділ у значенньове слова. В принципі, я си так думав, що закить тот наголос не мінять значення слова, та доста єдно буде, у їхньому припаді буде доста єдно де покласти. Бо кіть у рідному діалектові челянника справді тот наголос був фіксований, йому ся тяжко буде навчити на плаваючий. Або кіть він при тому чилять із плаваючим наголосом буде супокійно розуміти, та я в тому не вижу проблеми. В принципі, у теорії теж не вижу проблеми в тому, аби люди говорили кожен своїм діалектом, послухались ми, вони доста všelijaкі там, або аж не рахуємо то ті усякі островні далекі діалекти, вони всі доста похожі, і чути аж безумно се доста легко розуміють між собою. Звідають нас іще це може фіксований наголос говорити, що та бесіда є давна. Що то, в принципі, звідан казав, це то деякий архаїзм. Ні, ото безумно не є архаїзм. У праслов'янській бесіді наголос не був фіксований, та й зато маємо ми нефіксований наголос і маємо таку тяжку систему. Можна повісти навпак. Фіксований наголос був спрощенням, фіксований наголос був інструментом уніфікації, а плаваючий наголос був архаїзмом. Безумно так. Та й тот фіксований наголос у всіх діалектах, він іде у тих западнослов'янських язику, де щось так поміняло, уж фактично всі вони мають фіксований наголос, лише котрий діалект, котра бесіда на котрому складі, а ведь на першому, а ведь на другому з кінця, то безумно так позад польської бесіди, позад виходнярської бесіди, котрі мають наголос на другий склад від кінця, ось то ті западні, найблизькі ним географічно русини, вони теж мають цикий наголос. Або архаїзм, ото безумно іпен наголос, котрий ся движе, плаваючий. Кивальний наголос. Кивальний наголос, правильно. Може так. Ні, то я си то тепер фіглював. Ошкиваться, ясно ошкиваться. Просто в такому контексту я би так не вповів. Я би теж вповів, аж плавле, а вать бігать, або киваться, я вже чесно маленько такий вичерпаний, змучений. Думав, що можемо ся потихеньку з тим сохраняти. Та й вже ми се пробудив пес.
Вже ти себе пробудив фест. Ну, супер. Буду йтися з ним бавити. Ясно. Ну, я дуже радий був низько побесідувати. Мені сьогодні було досить результативно. Аудіоприклади то є супер. Я ся дуже надію, що получиться витягнути подайкого руснака витить, аби з нами посидів, поприказував, або на цей раз маленько мені вийшло. Думав, що у слідуючий раз буде з тим легше. Ну та що, нагадую ще раз, що я під цим стрімом учиню закріплений коментар, у котрому позбирав усі сесі матеріали. Та кіть нагоду будете никати пак повтор, а вать просто вам буде інтересно понатягатися на сесію мапу, а вать на сесії аудіоприклади, та знайдете їх там. Всім красно дякую. Томаш, може, маєш щось додати? Ну, будемо там мати приклади мапу, і будемо мати ще, як їм обіцяв, статтю ту за критерії конкретно, як розділити русинські діалекти від словацьких та де то та границя проходила на той момент. І будемо мати ще, так і в прошлий раз, думаю, будуть усякі ті общі ресурси по діалектології, бо там були усякі словацькі ресурси теж. Видимо, просто намечемо все, що знайдемо, що буде під руками, намечемо у ті коментарі, аби був смисл вертатися та й глядати там дашто. Ну, супер. Всім красно дякую. Дякую всі участвовані вчителі, що прийшла з нами низько заприказувати. Знаєте, ще вам на пару секунд уключу зелену травичку. Мені вона дуже полюбила. Ну та що, будьте здорові, сокотіться, бо тепер страшний час. Люди ся поболіли. А ви сидіть вдома та никайте відео. Ну добре. Будьте здорові, майтеся фест. Йо, майте